Здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте! Вас вітає київський веломагазин «Велавіла», який розташований на Харківському шосе. До уваги сьогодні вам пропоную відеоогляд велосипеда від всемирно відомої тайванської компанії «Мірида», модель Big 7 15 Anthracite. В названні велосипеда зашифровані наступні обозначення. Big 7. Біг – це велосипед великий, для того, щоб їздити як по місту, так і за містом, по горам, по лісам, по полям. Seven – це мається на увазі розмір колеса. Є велосипеди 26, 27,5, 29. Цей велосипед має універсальний розмір колеса, середину, золоту середину, 27. І 15, Big 7 – 15. 15 – це мається на увазі лінейка. У цього велосипеда самі початкові обладнання, але вони дуже якісні. Вони дозволяють комфортно їздити, насолоджуватись поїздками як по місту, так і за містом. Велосипед виповнений дуже яскравому такому кольорі. Антрацит – це сірий, насамперед сірий колір, який пасує і дівчатам, і хлопчикам. Парні на цьому буде велосипеди їздити зручно, дівчатам теж буде зручно. Це модель унісекс. Насправді, купуємо, катаємось усі і усюди. В описанні стоїть наступне сказати. Мерида. Мерида – це тайванський бренд, це тайванська марка, яка своє виробництво має в Китаї. Тобто, по-перше, стоїть відзначити, що у всьому світі існує всього дві компанії, які мають своє собственне виробництво, свої собственні заводи. Тобто тайванська марка Мерида, вона одна з тих двох компаній, які мають своє собственне виробництво. Через це і ціна більш яскрава, більш доступна, через те, що всі відомі велосипедні бренди орендують і виробляють раму, виробляють колеса, купують сідла, все це орендують на виробництво орендовано на інших заводах, і за цю оренду всі всесвітньо відомі бренди трішки переплачують від 5 до 10%, і це відражається на конечному покупці. Коштують велосипеди, звичайно, трішечки дорожче. Супротив цього, велосипедна компанія Мерида не переплачує. Все виробляє від початку і до кінця, від підшипників, покришки, ланцюги. Все виробляється на заводі Мерида. Рами варяться, красяться, все робиться, і потім все приходить до кінцевого покупця в дуже якісній формі за нижчу ціну на великий. Це дуже приємно, коли велосипед коштує трішечки дешевше. А якість дуже висока, через те, що торгова марка Мерида має свою велосипедну команду Мерида Бахрейн, яке в сучасному світі виступає на всіх велозмаганнях, і приймає має дуже великі досягнення, що саме по собі являється дуже яскравим приміром до бренду Мерида. Тобто велосипеди Мерида – це якісні, через те, що марка сама по собі дуже відома в усьому світі. Ну, в огляді велосипеда Big 7, 15 антрацит. Наступне слід сказати. Покришка дуже яскрава. Шипи дуже міцні. По центру вони розташовані друг до друга дуже близько. І сама покришка дуже м'ягенька. Через це їзда по асфальту буде комфорт. Буде 100% яскравий накат і не буде шуміти. Зайвих яких рухів не буде. Зато якщо ви будете їхати по лісу, по парку, бокові шипи, вони дуже такі міцні, широкі, високі, вони будуть устойчиво тримати велосипед на бездоріжжі. Як ми бачимо, покришка має назву Мерида. Це виробництво собственне. Вони виробляють покришки. Камери. Камери тут йде під автомобільний ніппель. Зручно накачувати від любого насоса у любого автолюбителя. Втулка. Втулка Shimano. Втулка – це звичайно якісний продукт, який дозволяє їхати, рухатись дуже комфортно, повільно.
Колеса кріпляться дуже зручно. Завдяки ексцентрику не треба ніяких зайвих ключів приймати. Все легко, якщо вам потрібно зняти колесо, не потрібно нічого робити зайвого. Ексцентрик відігнули і зняли. Тормозна система від торгової марки Shimano, гідравлічна. Дуже яскрава, гримувати буде, все зручно. Є ротор 160 дюймів, ротор діаметр 160 дюймів. Вилка від торгової марки Santur з двома регулювальниками. Право-ліво, є речеги, предлоуд, які регулюють жорсткість. На 2 см можна зажати чи відпустити пружину. Рульова полуінтегрирована. Тут така рульова, яка буде витримувати навантаження велосипедиста 120 кг. 100% велосипед буде витримувати високих за вагою людей. Це довгосрочний ресурс самого велосипеда. Винос руля теж виробляє торгова марка Merida на своєму собственному заводі, що і вказує, надпись є Merida. Руль анатомічний, алюмінієвий. По центру такий широкий, вузький по краям. Це каже про те, що руль не має дуже високу вагу. Зато руль дуже міцний, дуже комфортний, жорсткий, буде комфортно їздити. У 2021 році торгова марка Merida на всі свої ровери ставить дзвіночки. Це дуже зручно. І велосипед Merida Big 7 15 антрацит має якраз і дзвінок. Тормозна ручка і перемикачі мають одну систему, це називається моноблок. Права рука – це задній перемикач і задній тормоз. Є інформація про те, на якому швидкості стоїть у вас перемикач. 1, 3, 6, 8. Є рычаг, який показує, на якої швидкості стоїть ваш перемикач. Ліва рука – це передні гальми і передній перемикач. 1, 2, 3 – є інформація про те, на якому стоїть перемикач попереду. Оцей. Велосипед має яскравий такий колір, підходить це і для дівчат, і для хлопчиків. Це буде дуже комфортно їздити. На рамі є два місця, куди можна поставити флягатримач чи насос. Ці дві опції, вони дуже зручні для того, щоб їздити в далекі якісь мандри. І буде вам комфортно сюди ставити додаткові якісь обладнання. Можна сюди сумочку поставити попереду чи позаду. Шатуни від виробника Shimano. Це мировий бренд, який якісний і достатньо надійний. Шатуни мають зірку маленьку 22 зубів, середня 32 зубів і велика зірка 42 зуба. Стандарт горного велосипеда. Передній перемикач від торгової марки Shimano з верхньою підводкою тросіка перемикання. Педалі пластикові, стандарт, нічого зайвого. Задній перемикач у нас від торгової марки Shimano також. Altos 310 під касету, 8 швидкостей на касеті. Вона така срібляста, і це каже про те, що має дуже якісну покриття, напилення, яке витримує високу напругу. Довго служить ця касета, 8 швидкостей має. Задня втулка також Shimano. Ну і гальмова система заднього колеса також Shimano, гідравлічна. Стоїть відзначити, що на рамі є два отвіру, куди можна поставити підніжку. Тобто, многі, за багато інші торгові марки не мають додаткових отворів на рамі, куди можна ставити підніжку. Тут є. Вам не потрібно видумувати якісь зайві рухи для того, щоб установити держатель велосипеда, тримач велосипеда. Тримач велосипеда в виді підніжки ось на ці два отвіри становиться дуже зручно. Але підніжку треба купувати окремо. Велосипед не має крил, не має підніжки. Вони купуються окремо, як додаткові аксесуари. У велосипеда Big 7 15 є отвори, раз, два на рамі, які дозволяють установити тут багажник. І якщо ви будете мандрувати, якщо вам потрібно для мандри додаткові якісь баули, сумки, сюди можна поставити багажник і буде зручний велосипед для довгострокових мандрів. Також стоїть відзначити сідуху. Сідуха дуже зручна, м'ягусінька. Вона достатньо широка. На ній є надпись Merida і емблема Merida. Дуже м'ягусінька, вона буде зручно підходити як для хлопчиків, так і для дівчат. Регулюється сідухом завдяки ось цього
легкосъемного эксцентрика. Це зручно. Зручно і яскраво. Стоїть відзначити наступне ще. Велосипед рамою М підходить на зріст від 1,70 до 1,80 м. На рамі є інформація, що це за велосипед. Ось тут написано Merida Big 7 15, а розмір рами вказується на самій рамі. Отут М. І якщо брати за розміром рами, стоїть відзначити довжину центру велосипеду верхньої труби до землі. Составляється 78 см. Це тобто для того, щоб було зручно їздити на велосипеді Big 7 15 рама М, вам повинно розмір від п'ятки до паху 78 см. Тобто мій зріст 1,78 м, я становлюсь і мені дуже зручно, тобто для мене цей велосипед пасуватиме. Коли я сідаю, все до мене зручно. 45 градусів кут нахилу спини, це дуже комфортно для того, щоб їздити на довгі часи, на довгі, на велике розстояння. Стоїть також відзначити вагу. Але якщо кажуть, скільки важить велосипед, який він важкий, я завжди кажу, треба відзначати не той, який він важкий, а на той, який він зручний, як легко на ньому їхати, рухатись. Це основне, якщо ви бажаєте купити якісний велосипед, він повинен рухатись гарно. Але інколи бажають люди і знати, скільки велосипед, яку вагу має. Зараз я буду звішувати, зрозумію. Вага велосипеда 14300. Враховуючи те, що колеса 27,5 дюймів, рама алюмінієва, рама алюмінієва розмір М. Тобто, якщо вам потрібен велосипед, на всі случаї, будь ласка, купуйте. І пам'ятайте, якщо ви бажаєте купити велосипед, щоб він був зручний в рухі, якщо ви бажаєте купити велосипед, котрий не буде ламатись, купуйте велосипед Merida. А колесо 27,5 дюймів, воно зручно через те, що дуже легко починати рух, дуже легко їздити по якійсь неровній дорозі, по ґрунтовій дорозі, через те, що невелике колесо, 29, дуже важко прокрутити, 27 зручно буде крутити. Буде зручно на велосипеді з розміром 27 колеса починати рух, стартувати. Це зручний велосипед, і тому йому багато переваг віддають многі покупці. Понравився, до сподоби цей велосипед, приходьте в наш магазин Веловіво та купуйте. Подобалось наш відеоогляд, оставляйте відгуки на нашому каналі Веловіво. Бажаєте приобрести, бажаєте замовити, переходьте по посилці нашого YouTube-каналу Веловіво, і ми вам 100% передзвонимо, запропонуємо, допоможемо, підскажемо. Понравився відеоогляд? Оставляйте відгуки. До постійних клієнтів у нас завжди лояльна ціна. Скидки гарантуємо. До скорих зустрічей.